Джазова жива музика та різноманітні майстер-класи з рукоділля. Саме так в дитячому містечку Казка відбувся перший арт-пікнік. Захід здебільшого був орієнтований на малечу – дітей віком від 2 до 10 років. Одним з організаторів арт-пікніка в Миколаєві виступила людина, яка до цього подарувала городянам кіно під акацією. Анна Шаловінська в якості аналогії використала досвід Слави Фролової, арт-пікніки якої дуже популярні в Києві. Я думаю, что арт-пикники станут популярными в городе, и в дальнейшем мы их постараемся организовать более масштабные, организованные. В цілому у Казці було дві локації, де діти мали можливість побавитись та отримати корисну інформацію. Перша – музична. Тут молоді музиканти грали відомі джазові композиції, а ведуча в інтерактивному форматі розповідала про історію музики. Друга – територія майстер-класів. Тут діти мали можливість попрацювати з глиною або власними руками створити собі прикраси. Розкажи, що ти любиш? Телевізор з тумбочкою. Ти сім'я знаєш, чи може комусь подарую? Не знаю, в кімнаті поставлю. Ай, відпало. Ну, це для сахара, це для солі. Ну, це сердечки для, просто для... хочу подарити учителю, який мене вчив у 4 класі. Ну вот сейчас хочу слепить что-то, например, телефон, телевизор. Майстер Марія Кичаєва, яка працювала з дітьми на арт-пікніку, впевнена, що сьогодні, незважаючи на всі стереотипи відносно пасивності сучасних дітей, в них закладений величезний творчий потенціал. Я на самом деле не учу детей ничему. В дітях это все уже есть, учить их не надо, задача просто... чтобы ребенку было интересно, чтобы он играл, и в процессе этого раскрыть то, что в ребенке уже есть, дать этому раскрыться, развернуться, и тогда, собственно говоря, в общем-то, учить уже, ну, в творчестве детей учить не нужно, это они нас учат. Крім цього, у Казці відбулася фотовиставка, так звана «Сушка». Вона мала назву «Казка очима дітей», адже всі фото, представлені там, зробили діти, яким дорослі позичили свої фотоапарати. Всі охочі мали можливість ознайомитись з щирими та яскравими роботами миколаївської малечі. Артур Зайонс, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.